Про те, що житель селища міського типу Мирапіль, що на Житомирщині зберігає вдома наркотики, правоохоронці дізналися ще 11 квітня. У Романівському районі поліцейські під час перевірки інформації щодо незаконного зберігання та виготовлення наркотиків виявили у будинку 31-річного чоловіка амфетамін, марихуану та набір незареєстрованої зброї і вибухонебезпечних предметів. У будинку підозрюваного правоохоронці провели обшук. До операції долучили навіть кінологів. Чотирилапі помічниці виявили заборонені речовини, відповідно марихуану та димову шашку і вибуховий пакет. У ході обстеження у селі підозрюваного поліцейські знайшли амфетамін, пристрій для вживання наркотичних речовин, а також піротехнічний засіб військового призначення, незареєстрований обріз мисливської рушниці та газовий пістолет. Крім цього, правоохоронці знайшли ще деталі до вилученої зброї. Зараз чоловіка звинувачують у зберіганні наркотиків та незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Слідство триває. Анастасія Немирич, Вадим Макарюк, Вісті.